Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Минуло вже 120 днів з початку повномасштабної війни Росії в Україні. Крок за кроком ми йдемо вперед до нашої перемоги. Про головне на цю годину дивіться далі у випуску. Окупанти знову обстріляли Криворізький район. Ворог 6 разів вдарив по Апостоловому. Підступно поцілив по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. Є часткові руйнування будинків, пошкоджено газопровід. У деяких районах міста немає світла та води через перебиті комунікації. Подвір'я жителів засипані касетними боєприпасами. Зараз територію обстежують піротехніки. Фахівці вкотре закликають не чіпати підозрілі предмети. Через детонацію снарядів у громаді постраждали двоє чоловіків. Вони отримали осколки. Осколкові поранення, їх ушпиталили. Били, як завжди, з далекобійної зброї, РСЗУ «Ураган» та «Град», цими забороненими у всьому світі касетними зарядами. В результаті чого є частково зруйновані будинки, перебите світло, частково відсутнє водопостачання через відсутнє світла. Наразі працюють МНСники, зачищають територію і відразу будемо ліквідовувати ці неприємності. У місті рятувальники знайшли небезпечні касетні боєприпаси. 28 людей було відведено у безпечне місце. Піротехніки обстежують територію. Наразі виявлено 30 касетних елементів і зараз триває робота з їх знешкодження. З початку війни касетні боєприпаси вже забрали життя сімох мешканців Дніпропетровщини. Загалом рятувальники області обстежили вже понад 100 гектарів території. Найбільше через ворожі обстріли страждають Криворізький та Синельниківський райони. Там піротехніки вже знешкодили понад 3 тисячі касетних снарядів від систем залпового вогню «Торнадо» та «Ураган». Сапери попереджають, вибухівка може здетонувати від найменшого руху протягом 48 годин. Вони представляють собою невеликі такі циліндричні предмети, там довжиною 7 см, там діаметрі 3-5. На вид такі цікаві, там блискучі. Може, хто як людина не знаючи, може брати його до руки, намагатися розібрати, як я вже наголосив, були випадки загибелі. Тому, побачивши їх, ні в якому разі не потрібно їх чіпати. Вони дуже небезпечні. Знищення даних предметів у нас здійснюється піротехніками тільки на місці, та навіть вони не чіпають його в руки і не переносять. Нарешті полум'я приборкали. Через 4 дні після ракетного удару рятувальники загасили пожежу на нафтобазі у Новомосковському районі. 108 годин на місці працювали майже 7 десятків рятувальників та 17 пожежних машин. Нагадаємо, окупанти поцілили по нафтобазі трьома ракетами надвечір 18 червня. Та ворожа атака забрала життя трьох людей, зокрема і одного ДСНСника. 14 людей отримали опіки та поранення, 8 з них і нині в лікарні. Злодіяння русні тепер можна побачити на мапі. Цифровий сервіс «Карта руйнувань» офіційно запрацював в Україні. Платформу створила громадська організація «Антикорупційний штаб». Там зафіксовані наслідки російських обстрілів та атак. Відтак кожен може побачити пошкоджені цивільні об'єкти та їхні фото до денацифікації. Зараз на мапі вже 1500 зруйнованих об'єктів. На жаль, дані оновлюються щодня. Автори проєкту кажуть, першочергова мета – допомогти зібрати кошти на відновлення зруйнованого майна українців. Для цього карта акумулює інформацію про всі пошкоджені Росією об'єкти, а кожен охочий може пожертвувати гроші на відбудову. Їхала до Харкова на гастролі, а зустріла війну. Це історія про артистку цирку родом з Луганщини. Дівчину війна застала в Харкові. Коли вона постала перед вибором виїжджати чи ні, вирішила, своїх підопічних не залишить. І самотужки наважилась евакуювати до 40 тварин. Де знайшли прихисток дресирувальниця та її пухнастики, та чи оговтались тварини після пережитого, наша Ольга Величко розкаже. Це моя бусинка. Цей пухнастий красончик Теша має всі шанси отримати звання рекордсмена Книги рекордів України, а то й Гіннеса. Єноту 16 років. Він зі мною вже більше половини моєї життя. Якщо звернутися до Google, то єноти в природі живуть до 5 років максимум. В неволі до 13 где-то. Теша – артист цирку. Розважає глядачів, обожнює оплески, смаколики та слухає свою дресирувальницю Дар'ю. З єнотом та ще з кількома десятками тварин Дар'я у складі циркової трупи гастролювала Україною. Турне було в розпалі, каже дівчина. Напередодні 24 лютого трупа зупинилася в Харкові. У нас були аншлаги, я працювала в цирку на воді, «Вотерленд» називається. Я тільки випустила свій новий номер, це номер з голубями, ми так довго к этому шли.
Это очень красивая постановка была, новый костюм. Мы сами сделали реквизит. Номер назывался «Ловец снов», так как я полжизни плету ловцы снов. И вот так вот режиссер увидел меня вот в этом... Ну, вот в этой теме, говорит, это твое, и это было мое. И 24 января я выпустила номер, и 24 февраля... Можна так сказати, що все. Коли постало питання, що робити далі, Дар'я без сумніву вирішила, якщо і виїжджатиме, то тільки з тваринами. Реквізит, костюми, речі якісь, техніка, я все оставила в Харкові. Я сажусь в машину, і я розумію, стоп, куди? Я нікуди не їду, у мене животні. Да, у мене працює дівчинка, помічниця, але ні, я так не можу. Лис, єнот, голуби, собаки, коти, носухи, кролики та навіть морський котик. Загалом до 40 тварин. Добрі люди допомогли з машиною і в два етапи всіх пухнастиків евакуювали. Тварин прихистили у Дніпровському цирку. Це южноамериканська носуха, ще їх називають коаті. Дар'я каже, саме носух було вивозити найтяжче, адже вони люблять тепло, а то був початок березня. 9-річний Боня обожнює ласувати печивом. Дві сестрички-носухи полюбляють спати в колисці, а Стьопа живе в ексклюзивному вольєрі. Його апартаменти, до речі, своїми силами зробили Дар'я з помічницею. Декілька спроб і вольєр хендмейд готовий. Це дуже смішно, чесно говоря. Я поїхала в епіцентр, мені потрібні були саморези. Які вони, які бувають? Взагалі, поки вивчила це слово саморез. Але головне, я зайшла в епіцентр з дуже умним лицом. Так, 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 що мені треба? Накупила саморезів, які, кажуть, не всі к нам підійшли. Іра прихватила з собою этот шуруповерт или что-то такое, там дриль какую-то. По сусідству з носухами – песики. У дорозі, каже Дар'я, не обійшлося без кумедних випадків. Перевіряльників на блокпостах зустрічав звіринець. Покажіть, що ви там везете, відкривається двері, мої ж зразу. Гав-гав, от особливо Касюша молодець. Ой, все, їдьте, давайте. Дресирувальниця разом з тваринами у Дніпровському цирку з початку березня. Дар'я каже, не відходить від них ні вдень, ні вночі. Ночує теж у цирку. Коли почала бомбіжка, до нас звернулися артисти і ми дали добро. Ми їх приютили і разом тепер з нами. Не всі тварини, як ви розумієте, після цих бомбіжок ще й відійшли, будемо так казати. Днями у Дніпровському цирку трупа виступила з першою виставою. Дар'я каже, за манежем сумували і артисти, і тварини. Дар'я сподівається, після перемоги її підопічні знов збиратимуть аншлаги. І циркові вистави Україною радуватимуть і дорослих, і малечо. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Стан складний, але життю дитини нічого не загрожує. Так кажуть медики, до яких доправили пораненого через вибух гранати у Дніпрі 11-річного хлопчика. Попередньо в нього понад 20 осколкових поранень рук та ніг і рвана рана на стегні. Нагадаємо, надвечір середи, десь о 20-й, на житломасиві Тополя чоловік з квартири на 7-му поверсі кинув гранату. На подвір'ї в цей момент гуляли діти. Вибух зафільмували камери спостереження. На них видно, як четверо дітлахів тікають від місця вибуху, а п'ятий хлопчик наздоганяє їх кульгаючи. На місце оперативно приїхали поліціянти. Чоловіка затримали. Відомо, що йому 54 роки. За інформацією правоохоронців, підривник був у стані алкогольного сп'яніння. У його квартирі знайшли ще дві гранати та набої. Поліція відкрила два кримінальні провадження – замах на вбивство та незаконне поводження зі зброєю або вибуховими речовинами. Дитина зараз у реанімації. Лікарі прогнозують хлопчику довгу реабілітацію. Більш детально про стан дитини дивіться у вечірньому випуску новин. Стрибає вище. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих на турнірі в чеському Брно встановила новий найкращий результат сезону у стрибках у висоту. Спортсменка підкорила висоту у 2 метри 3 сантиметри. Ярослава нині єдина стрибунка на планеті, яка цьогоріч брала висоту понад 2 метри. Дівчина зробила це вже тричі. Спершу взяла 2 метри, потім 2 метри і 1 сантиметр, тепер 2 метри та 3 сантиметри. Нескінченно можна дивитися на три речі – як тече вода, як горить вогонь і як наші захисники безжально знищують окупантів. А тому перемога вже близько. Тримаємося разом та об'єднуємо навколо себе весь світ. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі у наступному випуску новин.